У Львові любителька тварин сама загинула, занапастила своїх котів та ще й ледь не вбила сусідів. Старенька пенсіонерка організувала у п'ятиповерхівці справжнє нічне пекло. Тільки уявіть, мешканці мирно спали, коли полум'я з квартири виривалося вже у під'їзд. Задимлення було настільки щільним, що люди, які намагалися самостійно врятуватися, падали без тями прямо на сходах. Чи вдалося хоч комусь вижити в епіцентрі жахливої пожежі? І чому ті, хто просто дивом врятувалися, про небіжчицю говорять тільки хороше? І це попри доволі чудний спосіб життя жінки. Замість квартири – суцільне згарище, і посеред цього армагеддону – єдина істота, якій вдалося вижити у страшному пеклі. Від цих кадрів мороз шкірою, кіт Мурчик бачив таке, що від жаху не може навіть поворушитися. У вогні загинула його власниця разом з іншими пухнастиками. Це все, що залишилося від квартири пенсіонерки, під її вікнами ще й досі лежать згорілі речі. У момент трагедії в помешканні разом із власницею перебували ще троє її котів. Двоє з них загинули, а третій зараз живе у підвалі. Його підгодовують сусіди. 74-річна Лідія Євгенівна майже все життя прожила в квартирі на першому поверсі. Сусіди їй симпатизували, хоча й вважали дивачкою. Жінка стягувала до помешкання сміття та безпритульних тварин. А от станом житла зовсім не переймалася. Вона всякий смрад носила до хати. Вона так забила, що як заяць дорожку. Любила животних. Ну як, котів там, ну і не один. Вже кілька років у пенсіонерки не було світла. Чи то через борги, чи то через несправність, ніхто достеменно не знає. Але весь цей час Лідія Євгенівна користувалася свічками. Сусіди переконані, що саме вони й призвели до страшної трагедії. Постучали мені в двері, сказали, дим іде. Я вийшов, мене так валянуло оттуда, двір була відкрита. А що там произошло, не знаю. Вона, по-моєму, пользувалася свічкою. Мешканці підозрюють, що в квартирі зайнялося ще з вечора, але сусідів пожежа застала зненацька лише пізно вночі, коли полум'я вже виривалося на сходовий майданчик. Як рятуватися, люди не знали, адже їдкий дим вщент заповнив вже усі 5 поверхів. Під нами прямо є цей, там як почав до того горіти, значить воно сюди наверх зійшло. Вискочили сюди, в коридорі повно вже димом було. Так само через вікна прийшов дим, знаєте. А як то страшно, то не був ворони. Тут не вийдеш, туди не вийдеш, бо з вікна скакати пішов. А так закашлялося, як на твопі тяжко до сих пір. Я тоді намочила рушник, обмотала, чую, ніхто не виходить, ніхто не стукає. Я то встала і кричу, пожар, пожар. Рятувальники приїхали, коли вогонь охопив вже всю квартиру. Поки одні гасили, інші кинулися евакуйовувати мешканців. Уявіть собі шок пожежних, коли просто на сходах вони побачили непритомних людей, які не встигли самостійно вибігти на вулицю, а в одній з квартир застали ще й немовля без свідомості. Під час проведення робіт з розвідки місця пожежі в будинку на сходовій клітині було виявлено 2 людей, які були без свідомості. Вогнеборці на руках винесли із задимлених приміщень дитину 2020 року народження. Медики госпіталізували даних людей з симптомами отруєння продуктами згорання. Аліса – одна з тих мешканців, які вчаділи під час жахливої пожежі. Жінка щойно повернулася додому з реанімації, але страх за життя як ніколи сильний. Я так входною двері, дим пішов на мене, я почала задихатися, я побігла в кімнату, відкрила вікно, а далі я нічого не пам'ятаю. Я вже очнулася в скорій допомозі, я не розуміла, що відбувається. За загиблою Лідією Євгенівною сумують усі сусіди. Кажуть, хоч вона й була чудною, але разом з тим дуже позитивною людиною. Її кота Мурчика люди вирішили взяти під свою опіку. Наразі він з підвалу не виходить, але коли трохи оговтається, мешканці обіцяють прихистити бідолашну тварину в теплій оселі. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті, щоб бути в курсі найрезонансніших подій та знати, як вберегти себе.